Реконструкцію обласного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді таки завершать. Це стане можливим завдяки рішенню Ради оборони області спрямувати майже 15 мільйонів гривень на цей об'єкт. Його підтримали під час засідання вчора, 5 липня. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, зараз навіть більше, ніж рік тому, не тільки Закарпаття, а й уся країна гостро потребує запуску роботи обласного центру нейрохірургії та неврології. У порівнянні з 2019 роком, у 2021-му кількість пролікованих пацієнтів зросла на 62%. Останні два роки центр працює практично на межі своїх потужностей, а з березня 2022 року частка звернень за медичною допомогою зросла на 50%, зазначив перший заступник очільника краю. В умовах воєнного стану введення в експлуатацію цього об'єкта є вкрай актуальним.